вечора в ефірі новини на Ахіла Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Далі коротко про головні теми випуску. Ці хвилини триває мітинг «Ні капітуляції». На сесії міськради не внесли до порядку денного питання щодо формули Штайнмаєра. Біля пам'ятника Героям Небесної Сотні у Миколаєві відзначили День гідності та свободи. Ці хвилини на Соборній площі відбувається мітинг «Ні капітуляції». З нами на зв'язку зараз наша кореспондентка Вікторія Андрушків, яка розповість подробиці. Вікторія. Так, дійсно, зараз на Соборній площі збираються люди. О 18:00 біля площі Соборній почали збиратися люди. Тут учасники Київського та Миколаївського майдану, представники громадських організацій, волонтери, учасники АТО, містяни. Люди принесли з собою квіти та прапори. За словами старшого інспектора сектору превентивної комунікації Михайла Морозова, до акції долучилися близько 100 людей. Тут же відбувся мітинг. О 18:50 учасники акції рушили ходою вулицею Соборною, потім пройдуть проспектом Центральним та вулицею Садовою до пам'ятника Героям Небесної Сотні, де відбудеться покладання квітів. На цю годину це поки все. Катерино? Дякую, Вікторія. А матеріал з місця події дивіться вже у наступних випусках. Сьогодні під час сесії міськради депутати не підтримали пропозицію своєї колеги Світлани Таранової внести до порядку денного та розглянути питання звернення до уряду стосовно відміни домовленостей за формулою Штайнмаєра. Я думаю, що на наступне пленарне засідання... Це було очікувано. Я думаю, що на наступне пленарне засідання я зроблю ще одну спробу винести це питання на розгляд. Все, що я зможу зробити. Порушувалось питання, що ця пропозиція вже не актуальна. Втім, я так не вважаю, тому що це надто актуальне сьогодні і буде таким і найближчим часом. На сесії було близько 40 людей, а голосів було 14. Таким чином, за проголосувало 14 депутатів, 5 депутатів утримались і ще 14 депутатів не проголосували. Де ремонтуватимуть кораблі, повернуті Росією, визначать за результатами тендеру. Про це кореспондентам Суспільного розповів заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки Олексій Неїжпапа. На даний час Екатерин знаходиться, ви знаєте, в Очакові. Проводяться слідчі дії прокуратури, Державне бюро розслідування і комісія військово-морських сил здійснює обстеження, складання відповідного акту. Для того, щоб зрозуміти, коли це станеться, треба зарахувати, чого нема, скільки це коштує, правильно, з'їздити відповідні розрахунки, щоб спланувати фінансовий ресурс. А потім вже після цього заключити договор на їх ремонт. Де це буде, ніхто не казав. Хто виграє тендерну процедуру, то там відбудеться ремонт. Може бути Миколаїв, а може бути і не Миколаїв. Хто виграє, яке підприємство виграє тендер, туди і прийде. Вчора, 20 листопада, Росія повернула Україні захоплені 3 українські військові кораблі – «Нікополь», «Бердянськ» та «Яни-Капу». Судна почали заходити до Очакова близько 15:15. Зараз вони знаходяться на території військового порту Очаків. Нагадаємо, 25 листопада 2018 року судна були захоплені Росією в районі Керченської протоки. Тоді у полоні опинилися 24 моряки. Їх звинуватили у незаконному перетині кордону. Андрій Ейдер, наймолодший моряк, який був у російському полоні, телефоном розказав кореспондентам Суспільного, в якому стані Росія повернула кораблі. Там багато чого знято, навіть кухонна плита, плафони, від унітазу, насоси, що викачують. Так, дуже багато, окрім обладнання, таких речей, що зовсім не потрібні військовій людині. З речей на катер було дуже багато речей, вже окрім моєї форми, якою я мав декілька комплектів, я мав дуже багато спідньої білизни, також там шкарпеток, але то було не просто шкарпетки та спідня білизна. Тут сенс у тому, що я військовий, і в мене все це є зі штампом ЗСУ. Тому
тому я не розумію, навіщо російським військовим шкарпетки і спідня білизна із таким штампом. Залишилась лише одна пара шкарпеток. Військові катери «Нікополь» та «Бердянська», також буксир «Яни Капу» вчора прибуксували до військового порту «Очаків». Їх зустрічали і кореспонденти Суспільного. О 14-й годині поблизу військового порту «Очаків» почали збиратись місцеві жителі. Наталя Петрова – дружина військовослужбовця. Говорить, щасливі зустрічати кораблі. З однієї сторони, це наша невеличка перемога, що росіяни нам їх віддають. Тільки шкода, що в такому ужасному состоянні, без зброї, без усього, без журналів. Хотілося, щоб вони йшли своїм ходом і були, як раніше, озброєні. О 15.20 перший стрійки військовий катер «Нікополь» з'явився в зоні видимості. Його ведуть два буксири. За 15 хвилин катер заходить в порт. О 16.30 в акваторію військового порту заходить військовий буксир «Яни Капу». Про те, що до акваторії порту зайшов катер «Бердянськ», стало відомо о 19.30. О 18-й годині біля прохідної порту почали збиратись місцеві жителі. Тут з родиною матрос військово-морських сил Юрій Лозенков. Чоловік був на одному з кораблів, які супроводжували катери та буксир з Криму. Говорить, за планами прийти мали в четвер. Все вдалося швидше. Гордості. Гордість, звичайно, гордість. Як це повернути кораблі, які відібрали? Закону, незаконно, я в це не лізтиму. Але їх відібрали. Це наша власність, і я вважаю, що це було неправильно. На 19-ту годину було анонсовано приїзд президента Володимира Зеленського. Чекали довше. О 22-й крізь металошукачі пропустили журналістів. О 23.35 на причал, де пришвартовані повернені кораблі, приїхала делегація. Президент підіймається на буксир та катери. Те, що ми побачили, дійсно не вистачає і обладнання частково, і не вистачає, ми говорили з адміралом, деякі речі я не можу сказати, не вистачає частини озброєння. Я побачив стан, буде розслідування, ми побачимо всі деталі, ми обов'язково звернемось до російської сторони, щоб нам повернули все, що там є. А між іншим, паралельно ми готові відремонтувати. Поговорили з паном Воронченка, десь 3 місяці і все буде на ходу. Ремонтуватимуть кораблі на Миколаївському суднобудівному заводі, сказав командувач Військово-морських сил Збройних сил України Ігор Воронченко. Коли саме відправлять кораблі на ремонт, невідомо. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Близько 300 людей прийшли до пам'ятника Небесної Сотні, аби вшанувати пам'ять учасників Революції Гідності. Захід відбувся з нагоди 6-ї річниці Євромайдану. Борис Бойко – учасник Революції Гідності у Миколаєві. Чоловік говорить про людей, які загинули під час Євромайдану. Для мене означає хлопці, які поклали життя і дали мені свободу, що я вільно зараз розмовляю. І покладаючи руку на серце, я з гордістю дивлюсь на цей пам'ятник. Я захоплююся ними. Сергій Нікольчук також прийшов вшанувати пам'ять учасників Революції Гідності. Чоловік каже, варто долучатися до таких заходів, оскільки вони є частиною історії нашої держави. Ви знаєте, дуже жаль, що люди віддали своє життя за нашу країну. Але, на жаль, певні зміни не так відбулися, як сподівалися. Я вважаю, що молодь залучати, звичайно, треба. Треба пам'ятати і треба надавати всі можливі зусилля для розвитку нашої України. Захід розпочався о 12.10. Після співу гімну України учасники акції вшанували хвилиною мовчання людей, які загинули під час Революції Гідності, антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Хвилина мовчання. Учасники акції наприкінці заходу поклали квіти та лампадки зі свічками під пам'ятником Небесної Сотні у Миколаєві. За порядком слідкували поліція превентивної комунікації. Заходу було присутнє до 300 чоловік, мешканців міста Миколаєва.
Нагадаємо, День гідності та свободи відзначається щороку 21 листопада згідно указу президента від 13 листопада 2014 року. Олександр Грей, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Сьогодні виконавчий комітет міськради прийняв рішення про розірвання договорів на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах з миколаївськими підприємствами-перевізниками. Це стосується тих маршрутів, замовник яких є виконком. А саме у рішенні зазначені маршрут номер 63, вулиця 6 Слобідська, кладовище, номер 79, вулиця Велика Морська, кладовище, номер 5, Кульбакіне, завод «Океан», номер 76, плавбасейн «Водолій», станція «Миколаїв Вантажний». Ці маршрути будуть винесені на черговий конкурс перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування. «320 літрів препарату «Еконодін» зі стратегічних запасів міста виділили члени виконкому миколаївським рятувальникам. Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Олександр Герасименя говорить, доступний запас речовини рятувальники витратили на початку місяця. 5.11 в районі Друга набережна. Була зафіксована невідомий зброд на продукті, який не каже 10-го розводу, цей зброд він юного комунікації було заблоковано в межах двох каналів та оброблено препаратом «Еконодін», який способствує руйнуванню всіх наших рухів на безпечної речовини. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю гарного вечора та до зустрічі в ефірах «UA Миколаїв».